Розробку мобільного додатку ініціювали представники громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». Він знаходиться у вільному доступі в мережі інтернет. Поки що програма адаптована тільки для Android. Я вважаю, що нема нічого досконалого, але, мабуть, це найкращий, по-перше, він перший мобільний додаток, а по-друге, це найкраща програма, яка сьогодні існує у нас в місті Миколаїві, тому що є програми комп'ютерні, ну а це також комп'ютерна, але і з можливістю встановлення на смартфон. Стежити за маршрутами таксі стало можливо завдяки встановленим на них GPS-трекерам. По GPS-трекерам, ви знаєте, що міський голова поставив задачу 100% встановити GPS-трекери. Всі GPS-трекери встановлені. Інспекція наша, наші спеціалісти проїхали, перевірили. Зараз видали, ви, напевне, бачили, кожен перевізник закупив наклейки, які підтверджують, що є GPS-трекер. Додаток дозволяє подивитися всі міські маршрути на мапі та рух окремих автобусів. Ось 21-й автобус від'їжджає від зупинки, він є на додатку. Ось 56-й, він є на цьому мобільному додатку. Є можливість прокладати маршрут з пункту А в пункт Б, порахувати кількість рухомого складу на ньому. Як вони рухаються, можна взяти, обрати декілька маршрутів, наприклад, от 44-й, скільки тут машин. Де вони знаходяться, як вони рухаються. Активна, ну, ярко-червона – це активні ті, які зараз в русі, не світло-червоні – це ті, які, ну, на зараз не знаходяться на маршруті. Програма, яку я тільки що вам показував, презентував, працює. Вона показує автобуси, які рухаються по місту. Ми бачили ті маршрути, які маршрутні транспортні засоби, які під'їжджали, від'їжджали від зупинок, вони зазначаються в цій програмі. Після завантаження та установки мобільного додатку, при його першій активації на екрані з'являється інструкція, в якій користувач зможе більш детально ознайомитися з опціями додатку. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.